Мої маленькі дівчатка, Катруся і Макдочка, я, товариш Святого Миколая, і звати мене Мультфарм. За весь цей час ангелятка спостерігали за вами. Ви були чебні та слухняні. Тому я бажаю вам творчих успіхів, нових відкриттів та обов'язково передав вам подаруночки від Святого Миколая. А ви чекайте із нетерпінням та шукайте їх у себе під подушкою.